Детальніше про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку поговоримо зараз із Дмитром Кухарчуком, командиром 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, перше питання, звісно, яка ситуація в районі вашої дислокації на тепер? Ситуація стабільна, вона, в принципі, не змінюється вже довгий період часу. З травня місяця ми почали контрнаступальні дії, і контрнаступальні дії весь цей період часу були досить успішними. Після того, як ми взяли Андріївку, безпосередньо наша бригада, ми взяли під вогневий контроль трасу Горлівка-Бахмут, ми взяли під контроль залізничну дорогу, і, по суті, таким чином ми взяли, забезпечили південний шлях до Бахмуту і відкрили оперативний простір для подальшого просування наших військ. Між тим, сказати, що це все дається дуже просто, про це не доводиться говорити, оскільки ворог на даній ділянці фронту сконцентрував велику кількість бригад і застосовує величезну кількість артилерії, застосовує авіацію, застосовує ракети. Між тим, просування продовжується і буде продовжуватися і надалі до звільнення останнього метра української землі. Проте хочеться зазначити, що це все буде не швидко, тому що крім людського ресурсу, який необхідний нам конче, я запрошую всіх долучатися до лав 3-ї штурмової бригади. Нам так само потрібна велика кількість засобів. Я не можу сказати, що ворог там має їх набагато більше, ніж ми, але між тим у ворога дуже добре поставлена артилерія, у ворога дуже добре працюють ППЛА, засоби як тактичного, так і оперативного рівня. Ворог почав працювати FPV-дронами, тому тут гаряче, непросто, але між тим варто зазначити, що це був найгарячіший напрямок, в принципі, і з самого початку війни, і це продовжує бути найгарячішим напрямком і сьогодні. Угу. Пане Дмитре, а от мені довелося бачити і відео, в тому числі, от російські воєнкори деякі розганяють, так звані, розганяють тему про те, що, мовляв, от на фронті спостерігається снарядний голод, у них мається на увазі, буквально кажуть, що по 3-4 снаряди на ствол. Чи правда це? У них? Так. Ні, абсолютно неправда. Я думаю, що ми можемо з вами згадати схожу історію, яку Пригожин намагався штовхати, розповідаючи про те, що у них снарядний голод. Ми потім бачили ці всі снаряди, він просто готував їх для свого походу на Москву. На превеликий жаль, не використав їх тоді. Тому це абсолютно неправда. На превеликий жаль, ворог довгий період часу готувався до цієї війни, і снарядного голоду у них немає абсолютно від слова зовсім. Ну, чергове і ПСО прибідняється, що називається. Скажіть інше, напередодні от в телеграм-каналі вашої бригади з'явилося відео з епізодом бою в лісосмузі 1-ї роти 2-го механізованого батальйону з російським підрозділом. А чи можна запитати, хто це був? Чи це так звані мобіки, чи все ж таки професійні вояки? Ну і що можете сказати про рівень їхньої підготовки, якщо можете? На даній ділянці фронту тут не спостерігається непрофесійних вояків, оскільки це, як я вже сказав, досить таки важлива ділянка для них. Вони репутаційно не хочуть втратити цей сегмент, оскільки найперша ціль їх так званої спецоперації, якщо ви пам'ятаєте, було все-таки так зване звільнення Донецької і Луганської областей і об'єднання так званих ЛДНР в їх так званих межах. Тому тут розташовані десантні бригади, 83-я бригада, 31-ша бригада. Так само тут була 72-га бригада, поки ми її не знищили, 57-ма бригада і велика кількість різних підрозділів так званого типу ПВК, які насправді досить-таки успішно намагаються, окрім звичайної піхотної справи, осваювати і так само новітні технології. Я дозволю собі теж звернутися до людей. Ми зараз збираємо на антидронові рушниці, на засоби радіоелектронної боротьби, на телеграм-каналі той самий Кухарчук. У нас є збір, тому якщо є така ваша ласка, будь ласка, долучіться. Що стосується рівня бойової підготовки особового складу росіян, то він нижчий за наший, це безумовно. Ми людей готуємо. Крім того, ми за кожну людину переживаємо. І якщо ми будемо говорити про втрати, то кожну свою втрату ми відчуваємо дуже болісно. Для них вони свої втрати, в принципі, абсолютно і не рахують.
Я не збрешу, якщо я скажу, що наші втрати по відношенню до їх втрат – це, напевно, 1 до 8-10. Тобто один наш до 8-10 їхніх. Проте ми ж з вами розуміємо, що наші люди набагато важливіші. І ну, я би насправді одного нашого і на 100 їхніх не поміняв би. Скажіть, будь ласка, зараз ми повернемося до збору на антидронові рушниці обов'язково. І ще у телеграм-каналі якраз 3-ї штурмової я побачив заклик вступати в її лави. Чи багато людей відкликається? Так, насправді багато. Крім того, я можу сказати, що у нас досить таки хороший рівень базової військової підготовки. Ми готуємо людей, тобто у нас немає такого, що людина прийшла і одразу йде в бій. Держава дає загальновійськовий рівень базової підготовки. Після цього у нас КМБ триває 45 днів. Після цього близько місяця триває злагодження у підрозділі. Злагодження я маю на увазі на рівні відділення, рівня взводу, рівню роти. І тільки після цього піхотинець відправляється у бій. Тобто нема такого, що люди, які не отримали знань, які не отримали належного екіпірування, ідуть воювати. Ну, це я говорю безпосередньо за наш підрозділ і говорю про це авторитетно і чесно. Тому запрошую людей долучатись до лав нашої бригади. Я думаю, що наша бригада довела багато кому, що сформувавшись не так давно, за досить таки короткий період часу, ми змогли показати, що таке справжня українська армія. Абсолютно. Тепер про збір. Значить, у вівторок, наскільки я розумію, ви оголосили збір спільно з музеєм, це називається «Музей фрагментів війни». Ви оголосили збір для забезпечення потреб бригади. У телеграм-каналі вказано, що ціль – аж 30 мільйонів гривень. А скільки вже зібрано? І от які потреби має бригада? Антидронові рушниці, ви сказали, можливо, що ще? Я не помиляюся, то більше 10 мільйонів вже зібрано за 2 дні. Потреб насправді дуже багато, потреби починаючи від FPV-дронів, антидронових засобів, що на сьогоднішній день дуже важливо, і закінчуючи автотранспортом і базовими потребами, які постійно потрібно поповнювати і задовольняти. Для вашого розуміння, от звичайний дрон, да, от той самий Mavic, яким просто здійснюється розвідка на тактичному рівні, це розхідний матеріал, оскільки ми багато їх отримуємо від волонтерів, але їх набагато більше втрачається під час бойових дій. Тобто це не використовується у багаторазовому вимірі, але так само можна твердо сказати, що дуже часто ми їх втрачаємо, тому їх треба поповнювати. І війна – це такий процес, що чим вона інтенсивніша, тим частіше і більше їх потрібно поповнювати. А скільки в середньому проживає дрону так на лінії фронту? Ну, дивлячись від розрахунку, тобто є ж, окрім того, що це день-два-три рази ним, розрахунок, ні. Ну, якщо дуже хороший навчений розрахунок, якщо немає ексцесів, то він може і 100-200 разів пролітати. Але ж це все залежить від випадку. Тобто, може бути таке, що в надто гарячих бойових умовах дрон літає дуже довго і дуже багато, а може бути таке, що хороший розрахунок, але дрон один раз вилетів, натрапив на хороший розрахунок ворожого РЕБу, людей, які так само борються з нашими дронами, і може бути втрачено навіть за один раз. Тобто тут статистично дуже важко провести будь-який аналіз. А якщо ваша ласка, можете розказати дуже коротко про оці артефакти, які люди можуть отримати взамін на донати? Ну, це, власне кажучи, військові артефакти, які були зібрані з різних куточків, пов'язані з легендарними військовими, з подіями в їх житті. Тобто це працює як певний аукціон. Хто більше задонатить, той має можливість отримати цей артефакт. Крім того, ці артефакти були так само створені, збір на ці артефакти був організований не тільки військовими, а різними публічними людьми, тобто артистами, спортсменами, лідерами суспільних думок, і які так само авторитетно долучились до цього збору.
Так, пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, за інформацію від вас. Ну і, звісно, за вашу службу. Ніколи не втомимося дякувати вам. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію навколо Бахмута і про нагальні потреби нашого війська, зокрема 3-ї штурмової бригади, ми говорили з Дмитром Кухарчуком, командиром 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Дмитре, ще раз вам дякую. А для всіх, будь ласка, відкрийте телеграм і знайдіть канал 3-ї штурмової бригади. Ви побачите там всі умови. І, будь ласка, не залишайтеся байдужими. Це люди, які боронять нас от просто зараз. Дякую вам. Дякую. На все добре.